Будівлі лікарні швидкої допомоги понад сотня років. 2018-го тут розпочали реконструкцію приймального відділення. Його перетворять на відділення невідкладної медичної допомоги пацієнтам з інсультами та інфарктами. Ремонт проводять як всередині, так і ззовні. В будівлі замінять комунікації, зроблять покрівлю, утеплять фасад. А ще добудують приміщення для проведення МРТ та інших діагностик. Сучасне медичне обладнання придбають коштом Світового банку та міського бюджету Дніпра. Буде приобретатися, встановлюватися сучасне високотехнологічне обладнання, в тому числі магнітно-резонансний томограф, ангіограф, комп'ютерний томограф, обладнання для реанімаційних хворих з моніторами, стеження з можливістю оказання неотложної медичної допомоги на найвисочайшому сучасному рівні. Для зручності зроблять і декілька під'їзних шляхів для автомобілів швидкої допомоги. В медзакладі кажуть, роботи виконані на 75%. Завершити їх планують вже до кінця цього року. Оновлюють у Дніпрі і автопарк медзакладів. За останні роки придбали 15 сучасних карет швидкої класу Б. Вони оснащені усім необхідним обладнанням. В автомобілі знаходиться обладнання різного використання. Це дефібрилятори, це кардіомонітори, монітори пацієнта, це інфузомати, це ІВЛи, що немаловажно на сьогоднішній день автомобілі обладнані. В даному автомобілі знаходяться різного воротники шансу, все те, що необхідно для оказання швидкої екстреної допомоги. Пан Валерій за кермом швидких за 30 років. Новими автівками задоволений. Каже, у порівнянні з РАФами, УАЗиками, нова карета набагато комфортніша не лише як для водія, а й для лікарів та пацієнтів. Різниця дуже велика, звісно. Старі машини – нові. Это оборудование на этой машине совсем другое, конечно. Я думаю, врачам тоже удобно. Для пациентов тоже. Нареканий нету, ни от кого. Все довольны, все в восторге от этого. Єдине, що продовжує непокоїти водіїв швидких – це кермувальники, які ігнорують сигнали оперативних машин і не пропускають їх на дорозі. Тому прохають про розуміння та співчуття. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».